30 вересня, в цей осінній, сонячний, яскравий день, свій день народження, святкує іменинник Семаренко Володимир Ігорович. Сьогодні, в цей святковий день, із щирими словами привітання та побажання звертається мама Оксана, тато Ігор, брат Дмитро. Приєднуються до привітань усі друзі, знайомі та родичі. Усі бажають вам мирного неба над головою, щастя безмежного, радості від життя, посмішок долі, насолоджуватись кожним моментом свого життя, зустрічати світанки тільки з позитивом, гарних вірних друзів, любові, що окриляє, стабільного достатку та здійснення усіх ваших мрій та задумів. Завжди залишайтесь такими, якими ви є – самовідданими, дружелюбними, трудолюбивими, сильними та відважними. Нехай все у вашому житті завжди вдається, нехай на серці ніколи не буде прохолоди, а в житті завжди горить вогник любові та тепла. Нехай твій ангел-охоронець тебе оберігає від всього лиха. Нехай друзі та знайомі завжди будуть поряд. Бажаємо вам використовувати всі свої сили по максимуму. Нехай усе в вашому житті завжди складається вдало. Будьте щасливими, будьте успішні, здорові та славні. З особливими словами до вас звертається уся ваша родина. Вітаємо тебе, наш дорогий, нехай збудуться усі з твоїх мрій. Кохання, здоров'я, достатку без краю, житті тобі неймовірної вдачі бажаєм. Нехай янгол-охоронець тебе оберігає, а будь-яке лихо лише оминає. Нехай доля буде до вас щасливою, і в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас! Захистиш себе й мене надалі. Сину, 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 ангел мій, я тобі щаслива.